На Яворівському полігоні Львівщини тривають українсько-натовські військові навчання. Цього тижня солдати вправлялися в маневрах на бронетранспортерах. Західні інструктори ділилися досвідом. Чого навчили, розкажуть наші кореспонденти. Литовці, поляки, британці, канадці та американці. Тренерами для українців стали майже 300 військовослужбовців з країн НАТО. Щопівроку вони змінюються за ротацією. Навчають тактичної медицини, стрільби, бойового злагодження та роботи в батальйоні за стандартами Альянсу. Ми вчимо їх нових тактичних прийомів. Хоч вони їх уже знають, але ми їх покращимо. Спростимо розуміння простих і складних завдань солдата. Згуртуємо їх як команду і замість виконувати завдання самому, навчимо злагоджено працювати разом. Навчання проходять на Яворівському полігоні. Ось таких 50 хамерів пригнали спеціально для місії з Німеччини. Машини можуть без проблем пересуватися навіть метровими сніговими заметами, болотом і піском. Військові використовують їх як таксі. Ну це ж не американські М2 Бредлі, це наші совєтські. Для рушньої наводки тут є такі, ще як в старому совєтському танку Т-34, ручки, які автоматично крутять ручну башню. Степанові лише 19. Він служить у Збройних силах України за контрактом. Уже воював в АТО. Зараз командир цього бронетранспортера. Від навчань у захваті. Та й натівців, каже, є чим здивувати. Один канадієць, він там в канадській армії має справу з танками. Навіть він приходив, йому для інтересно було, він залазив в нас в башню, дивився, як тут. Він каже, що все дуже просто. Ну, як вам сказати, тут просто і ремонтується способом по-совєтськи, молотком і ломом. Цього разу на завданні 30 бронетранспортерів і майже сотня українських солдатів. Механіки та навідники вчаться влучати у рухому та нерухому мішені. Відбувається стрільба з БМП, екіпажі відстрілюються командири машин. З гармат 73 міліметру із ПКТ 7,62. На умовну лінію вогню спочатку виходять 4 бронемашини, решта на позиціях позаду. Першою в бій вступає БМП з синьо-жовтим прапором. На ньому ініціали військовослужбовців, які не повернулися з зони АТО. Спогади про друзі. Він 2 ротації пробув на сході. Багато з яких вже немає друзів. Ну, звичайно, як талісман. Військові кажуть, отримані навички застосують на фронті. Влучність стріль, влучність тих же снайперів, яких тут навчають, це є визначальним фактором стримування. Якщо знає противник, що наші бійці готові до будь-якого зіткнення, до будь-якого відбиття атаки, це дуже серйозний психологічний фактор, який діє на противника. За контрактом військові НАТО навчатимуть солдатів ще 2 роки. За перші 3 встигли підготувати вже понад 5 тисяч українських військових. Поліна Спасенко, Галина Якушко, Юрій Голубінка. Новини. Телеканал «Інтер».